Ну, а я нагадаю про вчорашнє під Краматорськом. Там пізно ввечері поліція затримала автоколону з блокувальниками. Раніше вони прорвалися через блокпост у Слов'янську в зону АТО. Після цього всі міста Донецької та Луганської областей надіслали орієнтування. На вимоги зупинитись активісти, серед яких був народний депутат Володимир Парасюк, не реагували, тож силовики зробили кілька попереджувальних пострілів у повітря. Раніше заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін заявив, що учасника блокади окупованого Донбасу спровокували конфлікти з поліцією під Харковом і на блокпосту біля Слов'янська, в якому постраждали семеро поліцейських. Проїжджай, я сказав, іди звідси, проїжджай, я сказав, проїжджай. Ти ми в маску, першу чергу. То маску, ні про один, а бач, де його вже здерла, ти ми в маску, Одних пытались забрать оружие, других просто народный депутат Парасюк отталкивал всячески, провоцировал конфликт, драку, показывал свое образное удостоверение депутата, при этом рукой бил сотрудника полиции в лицо этим же удостоверением. Я подходил к некоторым из этой компании и говорил, если бы все было по-нормальному, они вели себя нормально, мы бы всех проверили документы, провели досмотр автомобиля и все бы поехали.